Підсумовуємо події п'ятниці. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Вітаємо вас. Зараз анонс першої частини програми. Зросла кількість отруєних після поминальних обідів у Ярмолинецькому районі. Багатодітній матері, яку підозрюють у спробі продати двох власних дітей, обрали запобіжний захід. 2 місяці під вартою без можливості внесення застави. Такий запобіжний захід обрали сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді жінці, яку підозрюють у торгівлі двома власними дітьми. Справу розглядали у закритому судовому засіданні. Деталі дізнаємося від моєї колеги Надії Драганчук. Розгляд клопотання щодо обрання запобіжного заходу 27-річній жительці Деражнянського району, яку підозрюють у торгівлі власними дітьми, у Хмельницькому міськрайонному суді розпочався о 17-й годині. Прокуратура спільно з слідчим управлінням ГУНП Хмельницької області звернулася з клопотання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою цій жінці. В зв'язку з тим, що ця жінка може переходитись від органу судового розслідування. За клопотанням підозрюваної, її захисника, а також слідчого головного управління Нацполіції області та прокурора прокуратури області, суддя Хмельницького міськрайонного суду ухвалила рішення про розгляд справи у закритому судовому засіданні. Після 20 хвилин у нарадчій кімнаті суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександра Вітушинська оголосила ухвалу. Запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк по 17 серпня 2018 року включно. Ухвала діє по 17 серпня 2018 року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Захисник підозрюваної Олег Кондратюк каже, буде подавати апеляцію. Підзахисна бажає, значить подавати буде. Який запобіжний захід? Цілодобовий домашній арест ми просимо. Чому? Ну, її право просити, вона так вважає. Є ще сестра, молодший брат, хоче бути вдома з ними. Нагадаю, оперативники області затримали жінку 20 червня під час отримання нею 10 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Це частина суми. За словами прес-секретаря поліції області Інни Глеги, багатодітна мама збиралася продати 5-річну доньку та 7-річного сина за 35 тисяч доларів США. 27-річна матір свій вчинок пояснила тим, що не мала можливості забезпечувати дітей. Хотіла дитині хату купити, на нього перевезти на малого, купити все, що він, щоб він мав все. Я не на себе хотіла ці гроші потратити, я хотіла на дитину. Хоча б одного, щоб був, мав все. Я їм сказала, що мені йдуть приємну сім'ю. Сказала, що вони будуть мати все, то що в мене немає. Діти підозрюваної наразі перебувають у педіатричному відділенні Деражнянської райлікарні. Про це повідомила начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ніна Магур. Їхній стан задовільний. Після обстеження хлопчика та дівчинку передадуть до одного із центрів соціально-психологічної реабілітації в області. Їхня мати, за рішенням Хмельницького міськрайонного суду, перебуватиме у СІЗО до 17 серпня. Відповідно до санкції статті, яку інкримінують жінці, це торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини, підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна, якщо її провину доведуть у суді. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Кількість хворих на кишкові інфекції після поминальних обідів у Ярмолинецькому районі зросла на 24 особи у порівнянні з вчорашнім днем. Зараз нам відомо про 39 отруєних. За словами за відділом організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяни Федак, усі хворі – жителі 7 населених пунктів області. Найбільше, а саме 23 людини, перебувають у Ярмолинецькій центральній райлікарні. Наразі фахівці обласного лабораторного центру проводять дослідження продуктів та води, які вони споживали. У всіх пацієнтів діагностували гострий гастроентероколіт. Практично всі захворілі поступили, звернулися за меддопомогою з скаргами в основному на високу температуру. В основному температура досягала 40 градусів. Крім того, була профузна діарея і у 5 хворих відмічалась блювота. Сьогодні до Хмельницької інфекційної лікарні доправили 3 отруєних під час поминальних обідів. Про це повідомила заступник головного лікаря Нінель Марцоні. За її словами, наразі в інфекційній лікарні перебуває 13 пацієнтів, серед них і 3-річна дитина. Стан більшості хворих медики оцінюють як середньої важкості. Отруєні, за словами Нінель Марцоні, вживали страви з яєць.
Дуже багато було всяких страв, була і риба в клярі, тобто де використовувалися яйця, і біточки були, де використовувалися яйця, і м'ясні були страви, і майонезні були страви з майонезом, тобто були такі продукти, ну, які ми можемо підозрювати, що десь от розповсюдилась інфекція. Попередній діагноз ми також орієнтуємося і думаємо, що то буде сальмонельоз. Нагадаю, люди, які отруїлися 20 червня, брали участь у поминальних обідах в одному з ярмолинецьких кафе. Його директор Віталій Олійник розповів, що в той день працівники цього закладу готували 3 обіди. У мене провірали повністю і кухні, і зали, і обідні зали, і посуд, і все-все-все. У мене брали всі аналізи, поки нічого не знайшли. За 15 років я сіко працюю в цій сфері кухонній, понимаєте, я такого ніколи просто не було. За словами завідуючої відділом організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Тетяни Федак, інформацію про спалах отруєнь фахівці обласного лабораторного центру направили до Ярмолинецького відділу поліції. Продовжуємо новини, далі анонс їх другої частини. Загиблих у Другій світовій війні вшанували в обласному центрі. Левам, лисицям і єнотам збудували нові вольєри у Хмельницькому зоокутку Сергія Пальохіна. Загиблих у Другій світовій війні вшанували в обласному центрі. Хмельничани сьогодні зібралися біля вічного вогню і поклали квіти до меморіалу. Серед них були і ветерани Другої світової. Наталя Сідова розповість більше. Загиблих у Другій світовій війні, рідних та близьких, згадують сьогодні хмельничани. Вони зібралися біля вічного вогню в обласному центрі. Полеглих на війні вшанували хвилиною мовчання і поклали до меморіалу квіти. Мій дідусь воював і загинув під Києвом. І шана героїв, які загинули у Другій світовій війні, дійсно вони вибороли для нас мир, який ми повинні зараз берегти. Щороку приходимо, ветерани приходять, приходять і молодь, бачите, от військовозобов'язані, приходять, щоб віддати дань тим, хто загинув на полі бою. Коли почалась війна, мені був 7-й рік, так що я мала відношення тільки як дитина війни. Але діти від війни, вони страждають найбільше. Війна мене застала у таборі під Броварами. Я був курсантом Київського військового училища зв'язку. Вранці 22 червня оголосили тривогу. Начальник прийшов до училища і повідомив, почалася війна. Я пройшов усю війну від початку до кінця. Спочатку до кінця. На війні був з 22 червня до 9 травня 1945 року. Щороку приходжу покладати квіти, адже з полка, в якому я півтора року воював, з першого його складу повернулися лише двоє. Возвратили всього два чоловіка. 250 тисяч жителів області були мобілізовані до лав Червоної армії під час Другої світової війни. Половина з них загинула. Нині на Хмельниччині залишилось менше 2 тисяч учасників Другої світової війни. Їх стає з кожним роком все менше і менше, адже наймолодшому вже більше 90 років. За звільнення нашої області загинуло приблизно 30 тисяч осіб, а замучених і розстріляних за період німецької фашистської окупації 478 тисяч на території нашої області. Наталія Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. 20 листів від солдатів Другої світової війни, які не дійшли до родин, сьогодні зачитали у Києві у Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Усі послання із Кам'янця-Подільського. Тепер музейники розшукуватимуть родичів солдатів. Детальніше розповість наша колега Інна Мельник. Дорогая Маруся і син Саша. В перших словах мого листа повідомляю, що я жив і здоров. Того і вам желаю. Всього хорошого в вашій житті. Так звертається до дружини Марії чоловік-солдат. Лист датується 1 липня 1941 року. До Кам'янця-Подільського звістка від солдата не дійшла. Сам він не повернувся з війни. Таких листів тут 20. До конвертів відправники клали свої світлини, гроші, засушені квіти для коханих. Дружини, діти та батьки цих листів тоді так і не отримали. 1941 року понад 1000 таких конвертів не дійшли до адресатів. Нині родичів авторів розшукують музейники.
Передали адресатам понад 600 копій листів, розповідає Світлана Даценко, і попросили розповісти про людей, які їх писали понад 70 років тому. Що його тато не повернувся з війни, працівникам музею розказав той самий син Саша, про якого йдеться у листі. Як син відреагував? Звичайно, це сльози. Ну, чомусь люди найшвидше так реагують, хоча це сльози радості. Можливо, вони не зовсім грамотно і каліграфічно, але вони так по-душевному і так по-житейськи написані, що, здається, навіть відчувається присутність людей, які їх писали тут. Ми віддаємо прямо в руки. В якому б куточку України не проживала людина, ми робимо точну копію цього листа. Вручаємо в руки родичам, дітям, внукам. Уявляєте собі лист із 1941 року, який ніхто до того не читав, ніхто не відкривав. Понад 1000 послань з Кам'янця Подільського їх передали до музею з Відня 8 років тому. Відтоді раз на рік, 22 червня, непрочитані листи музейники читають у голос. Ось уже рік пройшов, а я живий і думаю відвоюватись, повернутись до вас і щасливо жити вкупі багато років. Інна Мальник, Анна Писаренко. Нові вольєри для тварин з'явилися в Хмельницькому зоокутку Сергія Пальохіна. Їх збудували для левів, лисиць, вовка, єнотів і носух. Вольєри для ведмедів облаштують за 2 тижні, каже Сергій Пальохін. Нагадаю, у березні він перевіз свій зоокуток з Хмельницького мікрорайону Дубове на вулицю Степанкову. І тепер це реабілітаційний центр для диких тварин, який займає 1,5 гектара землі. Офіційно відкрити його для відвідувачів Сергій Пальохін планує до кінця літа. Наталя Сідова далі. У Хмельницькому приватному зоокуточку Сергія Пальохіна, який офіційно зареєстрований як реабілітаційний центр для диких тварин, будують вольєри для ведмедів. Повинен бути не менше, ніж 60 квадратних метрів. Ми будуємо його розмірами 120. Буде зроблений невеличкий басейн, де вони можуть купатися. Ну, і пообіцяли, що навіть зроблять таку, як іграшки, що буде стояти і фонтан бити такий, щоб не тільки могли скупатися, а просто стати якби, під душ. А тут житимуть леви, лисиці, вовк, єноти. Вольєр для левів, згідно стандартів, повинен бути 60 квадратних метрів на 2 лева знаходиться. У нас побудований таким чином вольєр, що він має наразі 140 квадратних метрів. Це разом з зимовим приміщенням, де вони можуть і зараз заходити, і виходити. В реабілітаційному центрі для диких тварин Сергія Пальохіна нині мешкає 40 тварин. Ще 30 мешкає у нього вдома. Вони переїдуть до реабілітаційного центру, коли тут закінчаться усі роботи. За кілька тижнів в реабілітаційному центрі очікують на поповнення. Має народити левиця. В нас пара левів образувалася, скажімо так, в 2014 році, і на протязі за 4 роки вони дали вже 2 потомства. Зараз наразі очікуємо буквально може 2 тижні, може 3 тижні, тут тяжко сказати, бо кожен буквально через день зараз приїжджає ветеринарна служба, оглядає львицю, бо вона повинна зараз вже знову нам привезти третій раз, скажімо, знову львіняток. Ну і в цьому році в нас були і лисички, насухи, єнотики. От на даний час ще є 2 маленьких єнотика. Головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков кілька разів на місяць навідує підопічних Сергія Пальохіна. Оглядає і за потреби лікує. Цих тварин Пальохін збирав зі всіх кутків області і України, забирав в занедбаному стані. Він, в принципі, їх і врятував, тому що зараз ці умови, які є в цих тварин, це в порівнянні з тим, в якому стані вони були, це воно не порівнюється. Я дивився, я бачив ці вольєри, вони всім нормативним документам вони відповідають. Завершити будівництво вольєрів та відкрити для відвідувачів цей центр Сергій Пальохін планує до осені. Точної дати не називає. Наразі всі роботи він проводить за власні гроші і ті, що дають хмельницькі підприємці. Наталія Сідова, Юрій Чорний, новини Поділлянцентр. Покази артхаусного кіно «Просто небо» започатковують цього літа у мистецькому дворику, що діє при Хмельницькій музичній школі № 1 імені Миколи Мозгового.
Як розповіла заступник начальника управління культури міської ради Світлана Шевченко, наразі ведуться перемовини із компанією «Артхаус Трафік». Усі перегляди авторського кіно розпочинатимуться о 21 годині 13-27 липня, а також 3 та 10 серпня. 13 липня ось якраз ми започаткуємо вперше показ кіно під відкритим небом, якраз тут, в мистецькому дворику, і плануємо показати цікаву, на наш погляд, стрічку, біографічну драму про британського поета Далана Томаса, от «Запалюючі зірки». Ну от як воно пройде, будемо очікувати і будемо бачити, які далі підбирати такі стрічки, що було би цікавого показати. Завтра, 23 червня, у Хмельницькому парку імені Тараса Шевченка запрацює «Місто професій». Цей національний проєкт в обласному центрі проведуть вп'яте, розповіла його організатор Тетяна Люлька. Цього року «Місто професій» прийняли 15 міст, серед яких Львів, Дніпро, Маріуполь, Біла Церква та Київ. Головна мета проєкту, каже Тетяна Люлька, – показати дітям якомога більше професій. У Хмельницькому представлять 70 спеціальностей, їх кількість може збільшитися в день проведення заходу. Учасники «Міста професій» зможуть спробувати себе в ролі будівельника, надзвичайника, поліцейського або і журналіста чи оператора. Суспільний мовник «Поділля Центр» теж долучається до проєкту. 5 років вони змінювали модель, вона себе підтвердила, довела, що вона ефективна. Діти на вході в парк отримують паспорт, а далі вони зможуть влаштуватися на роботу, отримавши попередній майстер-клас від професіоналів, попрацювавши, вони отримують заробітну плату, і вже після цього вони зможуть витратити зароблені гроші в магазині «Солодощі». Захід буде відбуватися протягом 3 годин, з 12:00 до 3:00, і у нас є ще слоган проєкту, що вхід дорослим тільки в супроводі дітей, тому якщо хтось дорослих бажає завітати, то хай бере сусідських дітей з собою, якщо власних немає, племінників, друзів, і приходять. Це всі новини інформаційного випуску «П'ятниці». Дякуємо вам за увагу.